Аудіокниги українською від студії «Калідор». Дякую вам, друзі, за підтримку цього YouTube-проєкту. Дякую за ваші підписки, вподобайки, за ваші поширення, донати та коментарі. Української має бути більше! Сьогодні ми продовжуємо читати збірку науково-фантастичних оповідань «Безмежний космос» від проєкту «Аркуш». Антон Ейне. Неповний комплект. Якого дідька? Це що за кляте неподобство тут відбувається? Хто це накоїв? Черговий? Зрозуміло, що раніше чи пізніше це мало статися. Але чому саме в мою зміну? Адже все сталося навіть не з моєї вини, просто я сьогодні чергував біля лабораторії. І, здається, увесь гнів керівника проєкту дістанеться мені. Як ви могли це допустити? Це ж неприйнятно! Варто ненадовго вас залишити, доки я був у головному офісі та на конференції, як ви запороли весь проєкт. Вибачте, шеф, але чисто формально я точно не той, на кого варто кричати через це. Я взагалі того дня був на лікарняному, і я поділяю ваше занепокоєння. Це жахливо. Жахливо? Жахливо? Та це повний провал! Можеш пояснити мені, що тут сталося? І як за такий короткий час ви змогли так нереально облажатися? Де третій? Загинув. Загинув. Ось цей спокійний тон лякав навіть більше, аніж попередній спалах люті. Я зіщулився від пильного погляду начальника. Пілот не впорався із керуванням шатлом під час посадки. Він теж загинув. Це є у звіті. «Та начхати мені на шатл і на пілота!» – вибухнув керівник проєкту. «Втрата вартісного зразка – ось це проблема! Але ж у вас був резервний набір вихідних зразків. Чому не скористалися?» «Ми намагалися, шефе, але...» «Ну, якийсь фатальний збіг обставин. Було серйозне стихійне лихо, не прораховане будь-яким із прогнозів, і при розвантаженні третій резервний загинув. Передчасна розгерметизація. Інколи мені здається, що мене заслали сюди працювати із повними ідіотами», – прикрив очі начальник. «Купка безмозких невдах. За що це мені? Ось скажи, за що?» «Шефе, це просто випадковість. Те, що мене призначили керувати командою незграбних дегенератів?» «Я розумію, що він був засмучений, пригнічений, зневірений та розгублений. Але я теж нічим не заслужив такого ставлення. Можливо, якби того дня була моя зміна, я б ужив особливих заходів, задіявши додаткові процедури та протоколи безпеки. Чи ні? Що вже тепер гадати? Але й відповідати на провокативні риторичні питання контрпродуктивно. Але найгірше – те, що ви не зупинили проєкт, не заморозили все і пустили самопливом. І тепер поглянь. «Ти тільки поглянь на цей жах!» Начальник розгорнув проєкцію на всю ширину свого офісу. «Так і кишать! Як? Як вони змогли у вас розплодитися? Ти можеш мені пояснити?» «Ну, не зовсім, шефе», – пом'явся я. «Ми до кінця не розуміємо механізм, але ми вивчаємо це». «Але ж вони не можуть розмножуватися! Як? Їх же лише дві статі, ти розумієш? Дві! Це фізично неможливо!» «Так, я розумію, шефе, але факти...» «Ні, послухай!» Він нахилився над столом
і, понизивши голос, нервово оглядався на всі боки. «Послухай, ти ж розумієш, що це єресь, і за це нас всіх можуть живцем кинути у зірку. Для розмноження необхідні всі три статі, інакше не буває. Ніколи! Я знаю». «Тоді як?» – безпорадно розвів руками керівник проєкту. «Ну, вони довго пробували, по-різному, шукали способи методом тику, підбором. І зненацька у них вийшло. Вони обмінюються генетичним матеріалом, внаслідок чого всередині жіночої особини дозріває новий організм, який не є точною копією жодної із істот. Він спочатку не життєздатний, але вони йому допомагають, щоб потім він став самодостатньою новою істотою». «Бррр!» Начальника пересмикнуло від мерзотності. «Усередині, ти сказав? Обмінюються генетичним матеріалом? Ти що, хочеш сказати, що вони роблять це фізично?» «Так, шефе». «Горіти нам у зірці!» Начальник почав рвати на собі волосся. «Тобто, поки мене не було, ви не лише примудрилися занапастити обидва зразки третьої статі, але ще й допустили, аби дві особи вигадали свій протиприродний спосіб розмножуватися? Фізичний двостатевий поділ! І як? Як мені взагалі повідомляти про таке головному офісу?» Я промовчав, опустивши погляд. «Та відділ ідеології за подібне заочно засудить мене і всю команду до спалення у полум'ї сонця, і на виконання вироку довго чекати не доведеться. Це надзвичайна єресь!» «Я знаю, шефе, ми усі розуміємо, що тільки злиття розумів усіх трьох статей дозволяє досягти необхідної концентрації енергії, аби відбувся поділ кожного із них. Ми знаємо з моменту своєї появи, але якимось дивним чином ці двоє, що залишилися, змогли те, що здавалося вченим неможливим. Я б менше переймався вченими, а більше побоювався внутрішнього ідеологічного контролю». «Я розумію, шефе», – повторив я, – «але все сталося випадково. Можливо, у цьому і є частка моєї провини, бо коли мене викликали із лікарняного, ніхто не знав, що робити. У нас, звичайно, були резервні копії двох статей, але знищувати цінні зразки здавалося неправильним». «А мені? Мені зателефонувати?» «Не хотіли вирішувати усе віддалено та відривати вас від бюджетної наради, та й відкритими каналами. Думали, знайдемо якесь рішення і тоді повідомимо». «І як? Знайшли?» – з неприкритим сарказмом кинув начальник. «Вони самі знайшли», – я махнув рукою на проєкцію. «Поки ми радилися, брейнстормили, моделювали та прораховували сценарії, вони вигадали ось це». «Гаразд. Яким був ваш план?» «Чекати на вас? Ми думали, у вас будуть ідеї, що робити з цим всім. З вашим досвідом та зв'язками». «Досвідом? Та такого ніхто у всьому цивілізованому всесвіті ще не бачив. Який досвід може підказати, що робити? І жодні мої зв'язки не врятують нас від смерті у полум'ї зірки». «Але, можливо, ви могли б замовити у головному офісі іще один зразок третьої статі?» «Ні, ми не маємо бюджету на таке. Нам дуже порізали видатки. Не встиг розповісти, коли побачив усю цю непристойність». Керівник проєкту зітхнув і похитав головою. «То що ж нам робити, шефе?» «Не знаю. Будемо думати. Повідомляти про це у головний офіс – це одразу ж суд за єресь. Не повідомляти – це теж каране, але не відразу і не смертельно.
тягнутимемо час і намагатимемося розібратися, що сталося. Гарна тактика. Та ні, насправді досить погана, буркнув начальник. Але єдине, що нам лишається у цій кепській ситуації. Щоб зрозуміти, як з усім цим бути, нам потрібно з'ясувати, як саме вони це роблять. Як лише дві статі примудряються створити якесь нове життя, яке ще й не є відтворенням жодного із них. Це безпрецедентно. Чим я можу допомогти, шефе? Мені потрібні докладні звіти про катастрофу. Помалу буду готувати доповідну в головний офіс. Прямо сьогодні все перешлю. І мені потрібна голова того, хто облажався із розвантаженням резервного третього. Я сподіваюся, фігурально? Обережно поцікавився я, хоча, знаючи нашого начальника... Та чорта з два фігурально! Хтось же має відповісти за все це! І ще, у нас є записи, як саме вони фізично передають генетичний матеріал від однієї особини іншій? Так, шефе, є дуже багато докладних відеоматеріалів. Ми зафільмували все в деталях, включаючи їх незграбні спроби зробити це різними шляхами. «Огидно!» – скривився керівник проєкту. «Але робота є робота. Перешліть мені добірку найцікавіших і типових випадків. І скажи, щоб мене деякий час не турбували». «Так, шефе, як скажете». Антон Ейне. Неповний комплект. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Окрема вдячність автору за його творчість та дозвіл озвучити цей твір на нашому каналі. Якщо вас зацікавив його стиль, у описі до відео є посилання на сторінку на аркуші. Підписуйтесь, вподобуйте, коментуйте, адже української має бути більше. Принагідно звертаю вашу увагу на збірку науково-фантастичних оповідань «Безмежний космос». У ній зібрано понад півтора десятки нових українських літературних імен та чудових творів. За можливості, підтримайте вихід на цьому каналі нових книг. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Monobank, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Та найголовніше, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!